Знаете, что тут рабочая сидишь, я не заходила. Тут мої квіти стояли. І це окно, оце сюди, я ж глянь, так куди його віднесло. От чоловік там спав, я не знаю, як він не постраждав. Його не скинула з ліжка вибухової хвилі, нічого він. Ну, лежав, я почала кричати: Юра, Юра, він тоді одізвався, каже, зараз я себе скло трохи, трохи постряхую. Это туда. Угу. Тут собралась собачонка, выбежала я за ней поймать ее. И тут вот сначала один большой взрыв был, она у нас боится взрывов. Поэтому я за ней выбежала. Если бы не выбежала, значит, ничего как меня не осталось.